З Різдва до Водохреща продовжуються веселі зимові свята. Проте кульмінацією є свято Старого Нового Року. Тож вітаємо громаду з цим величним святом. Бажаємо здоров'я, добробуту, родинного тепла та, звісно, миру. Нехай Новий рік буде щедрим для вас та принесе нам та усій Україні очікуваний спокій. Нехай Новий рік і Різдво Христове увійдуть у ваш будинок яскравими променями надії і щастя. А привітати вас приїхали молодь села Перевозець. Мороз тріщить і віхола мете, а на порозі в нас Різдво святе. Зійшла зоря різдвяна, ясно сяє, зоря провісниця на темнім небокраї. Сьогодні кожен славить і віта народження Спасителя Христа. Братьям, братьям Україні.
Вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, теплом і щастям вас засіє.